жіночки, то цілий день тут. Фактично. Да, ми от з Наталкою після роботи приходимо. На вихідні, у відпустки. Говорить Наталія Домбровська. За її словами, усі волонтерки приходять в цей хмельницький центр в'язати сітки щодня, без вихідних і відпусток. Педагог-організатор одного з хмельницьких ліцеїв Ганна каже, так проводить свою відпустку. Всі ріжемо потрошки. Це в мене відпустка така. Мусимо допомагати, так як є можливість. Допомогти. Чому би і ні? Стараємося всі, як можемо. Ольга Моросика говорить російською та попри це має прізвисько Бандерівка, розповідає, плете сітки з 25 лютого 22-го року. Каже, тут випадкових і невмотивованих людей немає. Та розповідає, як одного дня у центр навідалися якісь люди з питанням, яке не може забути. Та скільки вам платять? Скільки вам платять? А ми кажемо, нам не платять. До побачення. Більше ми їх не бачили. Про себе розповідає. Один племянник в плену. Один племінник в полоні з 29 листопада, один на фронті на Запорізькому. Треба допомагати. Наталія Домбровська плете маскувальну сітку технікою «Змійка». Робить це швидко. Головне – вловити, як воно плететься, а швидкість вона прийде. Наталія каже, домовилася на роботу ходити на півтори години раніше, щоб встигати до сіток. Плете їх, каже, з жовтня 2014 року, тож уже набула швидкості в плетінні. Спочатку обрізків не було, тому ми по секундам скупляли коричневі футболки зелені, а потім пішла зима. Білі простирадла, все нам потім люди вже приносили, ми різали на такі ленточки і плели. Син на фронті, чоловік підтримує. Із її слів, військові не раз навідувалися до них в центр подякувати. Хлопці розказували, що машина була накрита сіткою, і її не замітили. Вони проїхали мімо і не замітили. Так само, як хлопці були в костюмі, в кікіморі, пройшли в декількох метрах від нього і не знайшли. Я думаю, це спасло життя не одне. Скільки сіток сплела, каже, ніколи не рахувала, бо роблять це зазвичай гуртом. Волонтерка Іванна Федощук каже, зараз охочих плести сітки небагато. Спочатку, коли почалася війна, то було дуже багато. Було так, щоб не поміщалося, місця не було достатньо. Можливо, для когось вже війна скінчилася, можливо, хтось немає часу. Були, каже, і термінові замовлення. Треба було дуже-дуже терміново зв'язати, і ми вже не встигали до комендантської години, то нас геть додому завозили. Батько того солдата, для якого була сітка, встигли. Кожного разу після роботи плете сітки і лікарка Наталія Ісаєнко. Це моє відчуття внутрішнє, це я повинна робити. Зі слів лікарки, вона добу працює, добу відпочиває. Вранці в неї почалася доба, відведена для відпочинку, і свій вихідний вона проводить тут. Та спершу, каже, зробила ще одну корисну справу. Нашим бійцям не вистачає крові. Нашим бійцям не вистачає крові, я ще й донор. Я їхала з роботи, здала кров і приїхала плести сітки. Наталія каже, сітки волонтери везуть самі на передову, відправляють їх поштою, де вона ще працює, а інколи їх забирають самі військові. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельницький.